Військові, не військові, б'ють все, що рухається. В першу чергу це викликає ненависть. Ворог застосовує м'ясні штурми. Ми можемо туди працювати всю ніч, поки ми цю ціль не знищимо. САУ, танки, гармати. Ми зараз на під'їзді до Покровська і бачимо яскравий приклад того, як зараз виглядають тут бойові дії. Одна з головних загроз – російські FPV-дрони. І що вражає найбільше, цілять вони здебільшого в цивільний транспорт. Ось вантажівка повністю вигоріла після прямого влучання. І таких доказів російських злочинів на під'їзді до міста і в самому місті дуже багато. Ось тачка згорівша. Ну тут оттягують їх взагалі, тут частенько нові з'являються. Вон стела, де флаги. На жаль, дуже від цього цивільне населення дуже від цього страждає. Бо б'ють без, не розбираються, не перебирають. Військові, не військові, б'ють все, що рухається. Це в них, мабуть, або забава така, або тренування, я не знаю. В основній меті в них зараз лежить це відрізання міста від основних логістичних шляхів і взяти місто в кільце і забрати його цілим, без боїв, без міських боїв. Вони дуже бояться міських боїв. Машини, які страдають від FPV, сюди їх стягують з дорог. Машини, які були... Так, які вражені, їх стягують сюди просто, щоб вони на дорогах не стояли. Фактично тільки цивільний транспорт. Так. Як ви бачите, це майже весь цивільний транспорт. Тут я особисто бачив дві ситуації, коли гражданських вражали FPV. Один бус, спринтер і сімерку з цивільними. Сплошна розруха. Місяць назад тут все ціле було. Почти. Вон школа. А на неї що, кап, да? Угу. Ну, или ракети, или кап. Скорее всего. Наверное, якийсь із 300, бо валило і крепко. Залишки від ракети «Град». Ті, які прилітають сюди кожного дня. Ось прильот з «Града». Вон «Града» на розорвана лежить. Пробила. Вон теж пряме в дом, бачиш? Опа. Ну це пакет. Вони пакет 40 ракет увалили сюди в квадрат. І куди прилетіло, туди і прилетіло. Падік. Треба постійно слухати, так, що відбувається звуку? Ну і в FPV чути одразу, вони на високих оборотах працюють. Він такий. Полетів? Так. Вроді так. Ну ще не Ми зараз працюємо місяць на цьому напрямку. Противник не просунувся ні на 100 метрів, ні на 50 метрів, не забравши ні одної позиції наших підрозділів в смузі, в якій ми зараз знаходимося. Стрілкових боїв, як таких, практично немає. Тобто, місяць ми не бачили стрілкових боїв. В основному відіграють роль БПЛА, FPV, нічна баба-яга, розвідка дуже багато чого дає і коригування артилерії. Тобто це засоби, які зараз на даний момент відіграють основну роль в захисті даного напрямку. Тому я рахую, що БПЛА, це не основний засіб. Я завжди так кажу, це допоміжний засіб, тому що основний засіб – це наша піхота. Там, де є піхота наша, то наша територія. Тому допоміжний засіб БПЛА зараз у війні, особливо на цьому напрямку, відіграє дуже важливу роль і, напевно, одну із основних. На даному напрямку ворог застосовує м'ясні штурми.
М'ясні штурми закидує просто кількістю. Дуже багато, як то кажуть, м'яса саме для дронів. Чому? Тому що чим більше вони пускають м'яса, тим більше ми пускаємо самих дронів. Дрони для нас на даний час це одне із самих важних. Чому? Тому що ми використовуємо гроші, а вони використовують живу силу. Включай! А він там сидить чи вони там рухаються? Ну. Ага, вони. Они просто возле дерева стоит. Один и второй. Хвилина до цілі. Що ми трапили? Работать не придется, Да. Отак іди. Так, ми заходимо на удар, пробуємо. Оце прильот, який на дорогу туди прям. В цю дорогу, поняв? Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. І отуда в дорогу давай. Редко. Давай, давай. Ух, О, це койот, це койот. Хорошо. Прильот, дерево. І вони, виходить, отут оце, там шевеляться. Прильот, ми отак заходили, це ветки ти поверху взяв і... Хорошо, не там. Біля дерева, ховається, так поняв, за деревом, поняв? Возле стовбура, то чорний. Так, да, біля чорного стовбура ближче. Вони там і сидять, да, там і лежать біля цього. Пока что, брат. Все, плюс. Буковка. По-моему, даже попал. Там, де касетка була, давай. І, давай, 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 давай. Мы на месте, прием. Є. Хорошо, койот відпрацював. Емоції феєричні. Ціль була штурмова група. За 2 вильота 2 дронами FPV ми призупинили, так сказати, наступ цієї малої штурмової групи. Та ні, не Лежить щось. Може турнікет натягує, кстати. Ось. Тактика у них зараз сама проста. Вони пересуваються по одному чоловіку, по 2 чоловіка. Дистанція між ними там 50-100 метрів. Може бути 2 минути, то їхній період пересування. І артилерія по такій цілі, там один військовослужбовець іде, вони не хочуть по ній стріляти. Плюс вони поки наводяться, поки це все відбувається. Тобто це лишня трата боєприпасів. Тому в цю всю роботу включаємося ми. Це все відстежується, тільки вони там накопилися, ми одразу починаємо по ним працювати. Дуже багато яскравих прикладів, коли ми працюємо по КСП, тобто там, де знаходяться самі важливі персонажі даної сторони, включає офіцерів, начальників рот, начальника батальйону. 1 раз, 2 рази, 3, 4. Ми можемо туди працювати всю ніч, поки ми цю ціль не знищимо. Знищили, ми переходимо до іншої. Зараз ми бачимо танк ворога. Наша пташка заходить на ціль для відпрацювання. Танк приїхав нещодавно, бо видно накати, розвороти. Ми бачимо, як відбулося враження техніки ворожої. Пілот дуже добре влучив прямо в задню частину танка. І, мабуть, бажання у нього виконувати свої поставлені завдання вже немає. Наразі ми готуємо кумулятивний боєприпас для враження техніки противника. Боєприпас досить потужний, який не лишає шансів техніці ворога, якщо влучає в них. В даний період у нас обстановка на напрямку досить динамічна.
Тому виникають самі різні завдання. САУ, танки, гармати, розрахунки пілотів дронів, засоби зв'язку, засоби РЕП. Були навіть і ситуації, коли ми відбивали штурми, коли групи штурмові заходили впритик до наших позицій, забирали передні позиції, хлопці відходили, забирали передні позиції, ми виїжджали працювати і відпрацьовували всі штурмові групи, які заходили, і або їх брали в полон, або ми їх знищували, або вони тікали назад. Ой-ой-ой, хорошо. Ну, можемо зробити висновок, що так як ціль була біля дороги і було видно 5 людських силуетів, то, скоріш за все, це був якийсь транспорт ворожий. І ми його вдало вразили. Ми одного разу теж летіли на гаубицю, здається, і побачили виходи граду. Ну і що, полетіли на град і спалили його. Ось невдалий виїзд у них виявився. Ми коли перший день сюди заїхали і почали працювати, ми просто не могли долетіти до запланованої цілі. Просто не могли долетіти. Тому що ти летиш, раз ціль, відпрацював, вернувся назад, зарядився, пролетів її, далі летиш, опять ціль, опять відпрацював. І так постійно майже. І зараз ці випадки теж є. Ти плануєш якусь ціль, ти до неї дібратися не можеш. Добираєшся на 4-й, на 3-й виліт. Ну, я стільки артилерії не бачив, чесно кажучи, в одній посадці. Одна посадка може бути по 4 гаубиці стоїть. Ну, тобто Д-30, Д-20, там рапіру можуть навіть притягнути. Одна посадка – це кілометр, плюс-мінус. Тобто на кілометр 4 пушки. І от якраз через поле, друга посадка, там така ж сама ситуація. Та ні, це вже тяжело. Зараз йдемо по центральній частині міста Покровськ. Ми тут не раз бували раніше, але, звісно, різниця з навіть кількома місяцями до цього разюча. Місто буквально спорожніло. Ми йдемо по проїжджій частині, автомобілів немає, людей немає. На фоні ось такі картини. В першу чергу причиною цьому є ворожа авіація. Удари завдаються по багатоповерхівкам, складаються від цього цілі під'їзди. Поодинокі машини з цивільними залишаються, як це не парадоксально, але тут ще залишаються жити люди в силу різних причин. В кожного вона, мабуть, своя, але її складно усвідомити, бо жодних умов для повноцінного життя тут не залишилося. Ані води, ані водопостачання, ані електроенергії, ані магазинів, де можна придбати необхідні продукти. Ось така зараз реальність тут, в Покровську. Ви на евакуацію не думаєте? Да пока. Ну, конечно, уже приближается момент, что надо эвакуироваться. Ну, не хочется бросать все, понимаете? Так никто же не говорит за бросание. На время стабилизируется, будете уже это понимать. И тогда можно будет вернуться. Но в целости, в безопасности. Ну, что ж, даже поликлиника не работает. Да, страшно. Ну, да, голова болит. Я не могу лекарства нигде взять, купить. да. Аптеки позакрывались и все. Голова болит, даже нету таблетки где взять. Да. А кто-то есть здесь еще? Да, есть. Я не сама сейчас, Ага. со знакомой живу Угу, вместе. угу. Вот так. А родственники почти что все выехали. Но если пенсии уже давать не будут, и лекарств не будет, то, конечно, придется выезжать. Но пока обещают, что будут давать. Я впевнений, що ти бував тут не один раз. Що змінилось в місті? От по твоїм відчуттям, по твоїм спостереженням? Ну тут кипіло життя. Тут лунав дитячий сміх. Тут зранку чоловіки, жінки йшли на роботу, ввечері вони з пакунками йшли додому.
несли якісь додому для дітей смаколики. Тут по факту неможливо було припаркувати автомобіль, тому що там якась кава, там якась піца. Люди займалися своїми побутовими справами і мріяли про якийсь достаток, про якесь майбутнє своїх дітей. Ходили в школу, в дитячі садочки. А прийшов так званий «Руський мір», і от ви можете побачити, що він за собою приніс. В першу чергу це викликає ненависть. Ненависть до того, хто це робить. Від верха до самого велика. Від того, хто приймає рішення, від того, хто натискає кнопку, від того, хто радіє цьому і своїм вважає це досягненням. Ненависть настільки, що ти дуже бажаєш максимально завдати втрат ворогу для того, щоб цього не було. Тому що це не просто будинок, це не просто вулиця, це не просто підвал, це не просто машина. В кожній цій квартирці там було життя, там була сім'я, а це все знищується.